Ось ця неймовірна краса. Бачите? Всім привіт! У нас нова пригода. Ми приїхали на самий найкрасивіший водопад у Норвегії. Як бачите, він позаду нас. Зараз ми вам його краще покажемо та розповімо та знімемо багато відео, як він тече, звідки починається та куди впадає. Приємного просмотру! Класна погода, нарешті вийшло сонечко, немає вітру і ми вирішили поїхати на новій автівці в нову місцевість. Сьогодні ми вам покажемо найвідоміший в нашому регіоні, в Рогаланді, Sauda Norge. Це великий водоспад, ви можете подивитись, він зараз позаду. Насправді це тільки половина водопаду, тому що половину ми вже пройшли, піднялись трохи вгору. Далі вище ми не підемо, ми туди полетимо. Тому зараз невеличка пауза та будемо взлітати. Краєвид у нас сьогодні ось такий, чудовий. Автівка стоїть, якщо видно там дорога, то автівка стоїть десь там. Тут ми трошки піднялися сходами та отакі сходи, трошки вони в снігу, автівка отам, то будемо спостерігати за краєвидами звідси.
in the ground that's poisoned, living in a secret garden. Every single sunset's violent. Not alone in land that's empty. You're the sound that I need only. Every single sunset's violent. Our love so silent.